Прийшла весна, а за вікном ще лютує зима. Скоро до нашого краю будуть прилітати наші менші брати. На сьогоднішній день ми не готові їх зустріти теплим прийомом. Раніше практично в кожному будинку, в кожній школі, садочку, де були дерева, висіли шпаківні або ж годівнички. Зараз ми забули про догляд наших корисних птахів, які тримають баланс природа і людина. Зробити шпаківню чи годівничку, розмістити її в належному місці, дай змогу вижити птахам в такі складні умови, закликає на цю акцію секретар міської ради свободівець Дмитро Колодка. Прокоментуйте, будь ласка, для чого ці шпаківні виготовляються, з якою метою і де вони будуть встановлені? Місяць назад мої донечки попросили, щоб я зробив шпаківню. Я собі щось так згадав, знаєте, а справді тепер якось їх практично і ніде не видно, тих ні шпаківень. Колись, коли я був школяром, фактично в кожному будинку, в кожному дворі, в кожній школі, садочку, де були дерева, сюди були висіли шпаківні, годівнички. Завжди знаходились добрі люди, які там підсипали зерно, якусь там поживу для пташок. А зараз такого нема. Діти, займаються виключно, такі стали якісь черствіші, перепрошую. Інтернет тільки, щось особисте. Нема такого, щоб... Адже зробити ту саму шпаківню чи годівничку, це фактично допомогти нашим братям молодшим вижити в такі складні умови. Бачите, що сталося. Вже думали, що вже весна, а тут раз такий снігопад. Думаю, знайду час. Тим паче, що справді робити не було минулої суботи, бо тому що така погода, що тільки щось коло дому робити. Взяв, почав робити шпаківню для своїх донечок. Але собі подумав, було би цікаво, можливо, своїм прикладом якось привернути до цього увагу. Фанери в мене старої було досить. Я думаю, зроблю ще зразу на кожен дитячий садочок, а в нас є в місті їх 5, зроблю по одній шпаківні для того, щоб... роздавши в кожен садочок, можливо, тим самим якось заохотивши молодих батьків, які мають дітей дошкільнят, дітей школярів, ті речі робити. Направду, нам ж потрібно, бачите, що в нас робиться. У нас в місті зараз тільки ворони, і голуби, деколи горубці. А де ті самі шпаки, де ті самі мухоловки, де ті самі синички? Корисні пташки, які десь знищують ті самі личинки. Це ж така глобальне питання. Фактично, ми своєю діяльністю людською, ми їх і вигнали з населених пунктів. Нам би потрібно було би це зробити і відновити трохи той баланс, щоб ті самі шкідники, комахи були певним чином ними винищувалися. Десь така ідея була, щоб ці речі зробити. Шпаківні будуть в яких селищах висіти? Всі 5 садочків, які є на балансі міської ради. Це дитячий навчальний заклад номер 2 Вишенька, дитячий навчальний заклад номер 3 Сонечко, дитячий навчальний заклад номер 4 Малятко, дитячий навчальний заклад номер 6 Вербиченька і дитячий навчальний заклад номер 7 Веселка будуть удостоєні кожен по такому одній шпаківні. Але зрозуміло, що на тому не маємо зупинятися. Це має бути поштовх для наших батьків, молодих, щоб вони кожен зробив хоча б одну, не потрібно всі 6. Не обов'язково робити так, як я зробив з фанери, бо розумію, що хто живе в квартирі, це не так просто десь мати куточок майстерню, щоб то робити. Але зараз можна зайти в інтернет, маса є варіантів, наприклад, з якихось пляшок зробити, годівнички, не обов'язково такі речі. Тобто було б дуже хотілося зацікавити людей і навіть тих самих молодих хлопчурів, які десь зараз... Може, не тим займається, чим би хотілося, щоб вони десь почепили ту дерево, десь вони пильнували, десь давали той корм систематично в ті шпаківні годівнички. А ви особисто завтра, 19 березня, прилітають лелеки. Якщо до вас лелеки прилетять, доглянете, зігрієте, допоможете вижити в таких складних умовах? Провокативне запитання на рахунок лелек, але звісно, що зробимо все, що було добре. В принципі, все доволі просто, нічого такого особливого. Одна порада до майбутніх майстрів – не робіть, не прибивайте до дерев. Достатньо виріпити її на належній висоті. Шпаківні закріпляються на висоті від 4 метрів. Вони ще не варто, бо є всякі котики, всякі такі звірі, які люблять поласувати молодими пташками.